Замість водойми – освітній заклад. В одному із мікрорайонів Івано-Франківська місцеві чиновники мають на меті збудувати школу. Це питання виконавчий комітет міської ради розглянув на засіданні 25 квітня. Ініціативу будівництва підтримали не всі жителі Каскаду. Проти виступають мешканці прилеглих будинків. Це питання винесли на розгляд 19-ї сесії міської ради. Детальніше знають наші кореспонденти. Про те, що на місці озера планують збудувати освітній заклад, мешканці садового товариства «Бистриця-Надвірнянська» дізналися випадково. Два роки тому вирішили змінити цільове призначення землі – з дачного на садибне. Для цього розробили детальний план території. Рішення першої сесії у нас є на розробку, на затвердження, на розроблення детального плану нашої території для будівництва наших будинків. Зробили зйомку і поруч нашого масиву є, як ви бачите, що? Вода. Так? А тепер, уже, коли прийшлося до другої сесії от, на затвердження, у нас там виросла школа. Наталія каже, що вони не проти будівництва освітнього закладу. Невдоволені лише тим, що місцева влада планує зруйнувати озеро. Натомість жінка пропонує альтернативні варіанти. Місця біля 25-ї школи є маса. Там є запланований і садочок, і школу можна поставити. Якщо б вони хотіли дуже гарно, і ту теплицю, де нічого не робиться, взагалі закинута, так само там можна зробити місце і відбудувати те, що їм потрібно. Чому саме стало в цьому питанні, я не можу зрозуміти. Ідея збудувати новий навчальний заклад належить секретарю Івано-Франківської міської ради Оксані Савчук. Жінка запевняє, що ініціаторами будівництва стала громада мікрорайону Каскад, зокрема молоді сім'ї, які там проживають. Потрібно обов'язково цей об'єкт вивчити, а перше рішення дозволить вивчити власне спеціалістам, що там може бути. За нашими даними, і в нас є офіційні листи від обласного водгоспу, даний об'єкт не є жодним водним об'єктом, він не має жодного кадастрового номера, не занесений в кадастрову карту України і області по водних об'єктах, тобто це звичайний занедбаний зараз кар'єр. Аби не дозволити будівництво школи, жителі садового масиву Бистриця-Надвірнянська вирішили відмовитися від змін цільового призначення власних ділянок. На земельній комісії, яка відбулася минулого тижня, вони попросили зняти це питання з сесії міської ради. Їхнє прохання задовільнили. Однак вже в середу його знову порушили. На сесії місцеві депутати відклали рішення про детальний план цієї території. Мовляв, воно потребує додаткового вивчення.